Вітаю всіх в ефірі 9 каналу. Щотижневий спортивний огляд про футбол та автор і ведучий Анатолій Шинкаренко. На календарі 6 січня, перша неділя нового 2019 року, і наразі у розпалі новорічно-різдвяні свята, а сьогодні ще і Святий вечір, одне з найурочистіших християнських свят, яке відзначається увечері напередодні Різдва Христового. Я всіх вас вітаю і бажаю в першу чергу миру у нашій державі, злагоди, добробуту і сімейного затишку у ваших домівках, здоров'я та щастя усім рідним, близьким, друзям та знайомим. І будемо вірити, що рік принесе і подарує Україні їх нові перемоги, здобутки та медалі на світових і європейських аренах, новими турнірами та змаганнями проростатиме футбол області і Дніпра, зокрема. На початку сьогоднішнього випуску стисло пробіжимося по останніх новинах зі світу вітчизняного та регіонального футболів. 6 січня виповнилося б 80 років одному з найвидатніших і найтитулованіших тренерів в історії радянського і українського футболу, який своєю роботою і досягненнями залишив по собі помітний слід і в європейському футболі, заслуженому тренеру Радянського Союзу і України, герою України Валерію Лобановському, який, на жаль, дочасно у розквіті сил ще у 2002 році пішов життя. Далі про таке керманича Олександрії Володимира Шарана, визнано найкращим тренером української прем'єр-ліги за середніми оцінками тур за туром у 2018 році. Подібне рішення прийняло і оголосило Всеукраїнське об'єднання тренерів з футболу, яке подібну номінацію започаткувало у позаминулому році. Першим її переможцем став наставник Донецького Олімпіка Роман Санджар. Що стосується досягнень Шарана, то його команда зимує третьою з невеликим відставанням від лідера. До цього колектив встиг пережити непростий період у своїй історії, коли Олександрія не потрапила у 2017 році до шістки найкращих за підсумками календарного 2018 року, завершення минулого сезону і перша частина поточного, Олександрія крокує третьою після грандів у переліку найкращих команд України. Чотири рази у ході сезону Шаран визнавався найкращим в елітному вітчизняному дивізіоні за підсумками турів за версією об'єднання. Друге місце у цій кваліфікації посів коуч донецького Шахтаря Паулу Фонсеку. Третім став його колега з київського «Динамо» Олександр Хацкевич. У подібному рейтингу серед наставників першої ліги успіх святкував головний тренер ковалівського «Колоса» Руслан Костишин, який змінив на троні минулорічного тріумфатора Олександра Рябоконя з Чернігівської «Десни». Кожен рік команда під його орудою поліпшує клубні рекорди. Чемпіонство у другій лізі в дебютному сезоні серед професіоналів, два сезони поспіль у п'ятірці найкращих у першому дивізіоні, зимівля на третьому місці на проміжному етапі поточного чемпіонату 2018-19 років, у якому ковалівці єдині, хто ще не знає гіркоти поразки. Протягом нинішнього сезону Костишин визнавався найкращим у першій лізі за підсумками 18-го туру за версією об'єднання. Друге місце за підсумками року зайняв Дмитро Михайленко, очільник спортивного клубу «Дніпро-1». Сергій Литовченко зі столичного «Арсеналу» Києва замкнув свою рідну трійку призерів. Колишній форвард Дніпра, 33-річний Євген Селезньов, який наразі захищає кольори турецького Кхіхаспора, найближчим часом може залишити свою команду і перейти до клубу іспанської сегунди Малаги, яка бажає його орендувати терміном на 6 місяців у поточному сезоні на рахунку нападника 11 матчів і 4 голи за Кхіхаспор. А його гол у поєдинку за Суперкубок Туреччини допоміг обіграти Галатасарай. Нагадаємо, що в складі Малаги виступає ще один форвард з досвідом гри за донецький Шахтар Густаво Бланко Лещук. Його контракт належить гірникам, а в Іспанії він перебуває на правах оренди. Натомість інший екс-виконавець Дніпра, нині хавбек бельгійського «Стандарту», Валерій Лучкевич продовжить кар'єру в Україні, а саме в Олександрії, яка орендувала його до кінця сезону 2018-19 років. Права на придбання гравця у городян не буде. Всього за «Стандарт» Лучкевич провів 25 матчів, гол плюс 2 асисти. Проте у поточному сезоні втратив довіру тренерського штабу і на поле в офіційних матчах не виходив. Двома першими новачками спортивного клубу «Дніпро-1» стануть 23-річний оборонець Зураб Очигава, права на якого належать київському «Динамо», і на 2 роки молодший від нього півзахисник Юрій Романюк з одеського «Чорноморця». Усі формальності переходу практично вирішені, і незабаром про це буде оголошено офіційно. Крім цього, з високою часткою ймовірності лави команди Дмитра Михайленка може поповнити молодий фланговий хавбек. Прізвище поки що не повідомляється, відомо лише –
що це досить помітний футболіст за мірками української прем'єр-ліги. Тим часом у розташування спортивного клубу «Дніпро-1» після завершення оренди у кропивницькій зірці повертаються хавбек Олександр Біляєв і захисник Олександр Сафронов, які розпочнуть підготовку до весняної частини сезону. Нагадаємо, що обидва приєдналися до колективу з Кропивницького у серпні минулого року, за який виступали до закінчення осінньої частини, провівши відповідно 14 та 12 ігор відповідно. Далі нас очікують новини баскетболу та волейболу. Наразі ж ось про що. Що про підсумки минулого спортивного року взагалі. Першим його підвело Дніпропетровське обласне відділення Національного олімпійського комітету України. «2018 рік на теренах Дніпропетровського обласного відділення Національного олімпійського комітету України, яке відзначило 20-річний ювілей від дня свого заснування, загалом, як і для всієї вітчизняної олімпійської сім'ї, у першу чергу був позначений проведенням 23-х зимових олімпійських ігор в Кьончхані, де нашу державу представляли фігуристка Анна Хниченкова з Дніпра та Владислав Гераскевич зі спортивного клубу «Електрометалург» Нікопольського заводу феросплавів, який став першим в історії держави спортсменом, хто стартував у скелетоні. Звісно, виступ обох бажав бути беззначно кращим, і це одне серед низки інших головних завдань роботи відділення на найближчу перспективу. А що подібні накреслені плани успішно втілюються у життя, красномовно засвідчили блискучі досягнення наших атлетів, вихованців Дніпровського вищого училища фізкультури на третіх юнацьких олімпійських іграх, які фінішували у столиці Аргентини Буенос-Айресі. Серед вісімки студентів, хто стартували у Південній Америці, володарями золотих нагород з кращими результатами сезону у світі для своїх вікових категорій стали легкоатлети Ярослава Магучих зі стрибків у висоту та метальники молота Михайло Кохан та Валерія Іваненко. Срібну медаль у плаванні виборов Денис Кесіль. Олег Вердиба піднявся на третій щабель п'єдесталу пошани з дзюдо. Реноме найсильніших на планеті продовжили підтверджувати плавець Андрій Говоров, який встановив рекорд світу на дистанції 50 метрів батерфляєм. Бронзові нагороди за підсумками чемпіонатів світу завоювали Богдан Нікішин з фехтування на шпазі в індивідуальному заліку та Іван Довгодько з академічного веслування в екіпажі човна четвірки чоловічої парної. Вони, а також їхні наставники, зрештою, як і всі, хто гучно заявив про себе перемогами та здобутками протягом року, були удостоєні звання кращих спортсменів місяця, а борти з їхнім зображенням за ініціативи нашого обласного відділення прикрасили проспекти та вулиці Дніпра. Окрім цього, у мерії міста на другому поверсі відкрито експозицію «Олімпійської слави Дніпра». До кінця року планується, що до ладу стане музей олімпійської слави на базі Нікопольського спортивного клубу «Електрометалург». Втім, це тільки маленька дещиця верхівки айсбергу, виконаного за рік, що минув, тому що великий об'єм роботи було зроблено безпосередньо в регіоні, у його містах, селищах і навіть селах. Запорукою тому стала тісна співпраця відділення з органами виконавчої і законодавчої влад області. З бюджету останньої, зрештою, як і подібних міст Кривого Рогу, Кам'янського, Нікополя, провідні атлети олімпійці отримують іменні стипендії. З коштористу обласної влади виділено 700 тисяч гривень на проведення заходів, виготовлення власного фонду для нагородження і атрибутики, придбання спортивного інвентаря і такого іншого. Приємно констатувати, що за звітний період нам вдалося налагодити партнерські зв'язки з меценатами, які надають посильну допомогу. Мова у першу чергу про мережі автозаправних станцій АЗС, Sky і фітнес-центрів Fit Curves, розважальний центр Бартоломео, школу англійської мови London English School, воду Аквавія, морозова ласунка та інших. Серед безлічі напрямків, спрямованих на розбудову олімпійського руху, які проводилися більш ніж 30 видів спорту на території усієї Дніпропетровської області, у містах Кривому Розі, Кам'янському, Нікополі, Павлограді, Жовтих Водах та інших, а також у Верхньодніпровському, Покровському, Нікопольському районах, варто відзначити декілька наймасштабніших. У першу чергу подібне стосується щорічного традиційного олімпійського уроку. Цьогоріч в заняттях на добрих двох десятках локацій, які розгорнулися в сквері Героїв Дніпра, разом з президентом Національного олімпійського комітету України Сергієм Бубкою взяли участь голова комітету атлетів НОК України, бронзовий призер ігор в Сіднеї у потрійному стрибку Олена Говорова та видатна спортсменка, олімпійська чемпіонка з фехтування Ольга Харлан. У ході дводенного візиту Сергій Бубка також мав зустрічі зі студентами та викладачами Придніпровської державної академії фізичної культури і спорту. Відвідав
віддав дитячий будинок та спортивну базу і тренування баскетбольного клубу «Дніпро». Далі Сергій Назарович був присутнім та виступив у ході роботи чергової звітно-виборчої конференції Дніпропетровського обласного відділення НОК України. Не без задоволення він відзначив, що з того часу, коли його очолив Андрій Павелко, олімпійський рух регіону здійснив якісний ривок догори, і на сьогодні відділення – один з лідерів на вітчизняних теренах. Делегати асамблеї, схвально оцінивши його роботу за попередній період, знову обрали очільником Андрія Павелка. Понимать, слышать, видеть, чувствовать, что происходит, как происходит. Поэтому я очень рад, что на сегодняшний день Днепропетровское отделение является одним из лучших в Украине. Последние годы это первое или второе место по нашей системе рейтинга Национального олимпийского комитета. Поэтому я очень рад, что есть прекрасные проекты, которые воплощают жизнь и инициировали руководитель отделения, олимпийская команда Днепропетровщины. Поэтому я хотел бы пожелать удачи, успехов. Сделали хорошую работу за прошедший период и большие планы на будущее, потому что у нас действительно наша область всегда является фундаментом для Национального олимпийского комитета. Я очень благодарен нашим спортсменам, которые активно участвуют в привлечении молодежи в спорт, наши открытые уроки олимпийские, наши олимпийская лачиня. И, конечно же, благодаря этому мы, я уверен, привлечем огромное количество детей в спорт, а уже из них обязательно вырастут будущие олимпийские чемпионы. Продовжуючи мову про заходи, звісно, варто згадати і проведення щорічних олімпійських днів, останній з яких відбувся за участі зірок спорту, керівників області і міста, меценатів і волонтерів на щойно реконструйованому за сучасними технологіями стадіоні «Олімпійські резерви» обласного центру. Другою чергою його будівництва стане зведення власного олімпійського дому. Щоб був олімпійський дом свій, от іменно так, як тут, це буде вперше. Це буде перший такий показательний і... жизненно важный пример для того, чтобы другие стремились. Поэтому я очень рад и поздравляю руководство області за понимание, за поддержку спорту, олімпійського движения. Масштабно було відзначено Міжнародний день спорту. Невід'ємною частиною роботи є меморіальні турніри пам'яті важкоатлета Султана Рахманова з важкої атлетики та Анатолія Габелка з футзалу. Змагання на призи олімпійських чемпіонів Євгена Браславця і Ігоря Матвієнка з вітрильного спорту. Цьогорічні з важкої атлетики за нагороди олімпійського чемпіона Юрія Зайцева приймав перший зведений у Дніпропетровській області центр важкої атлетики його імені. Також варто згадати турніри Діни Мівтахутдінової з академічного веслування, Олени Антонової, Романа Щуренка з легкої атлетики. Серед наймасовіших заходів слід відзначити проекти «Зарядки з олімпійцями», «Олімпійська лелечня», «Олімпійська лабораторія», «Вчитель плюс учень», «Олімпійський дует» та інші. Я вважаю, що чим більше прийде дітей, людей увидять, почувствують, що ми живі, ми можемо, вони точно такі ж люди, як і ми, і ми в милості просимо к нам спортивну сім'ю. 142-га середня загальноосвітня школа Дніпра, перша і поки що єдина в Україні, отримала право носити ім'я легендарного засновника олімпійських ігор сучасності П'єра де Кубертена. Олімпійці області – активні учасники соціально важливих акцій «Міжнародний день серця», «Здай кров, врятуй життя героя», волонтерського руху. Нами розпочато співробітництво з Національним університетом з питань проведення семінарів, захист курсових робіт і дипломних проєктів. Все, що відбувається, постійно знаходить своє відображення в регіональних і місцевих засобах масової інформації. З'явилася нова, цікава рубрика, присвячена олімпійському руху, яку веде заслужений журналіст України Сергій Алахвердян. Високу оцінку відділенню у ході зустрічі дав непересічний гість регіону, президент Міжнародної асоціації журналістів «Четверта влада» Хенрік Кощельник. Зрештою, ми добре розуміємо, що головне визнання – це наша щоденна копітка робота, розпочинаючи з навчальних закладів і спортивних клубів, товариств і федерацій на місцях усієї області до сприяння і допомоги атлетам спорту вищих досягнень, які своїми здобутками і нагородами будуть прославляти на увесь світ Україну і Дніпропетровщину, зокрема. У спортивному 2018 році є чим пишатися і нашій державі. Протягом нього було чимало подій, де на п'єдестали чемпіонатів світу, Європи, представницьких міжнародних турнірів і змагань піднімалися вітчизняні спортсмени і дніпровські, зокрема, на честь яких лунав гімн України. Тож пропоную згадати найбільш визначних українських атлетів, деякі з яких з них цілком очікувано ставали чемпіонами, інші ж доволі несподівано.
Фристайлист з Миколаєва Олександр Абраменко виграв золоту медаль у лижній акробатиці на зимових Олімпійських іграх поточного року, які приймало корейське місто Пхьончхан. Це перша олімпійська нагорода в історії вітчизняного фристайлу і третє золото в історії зимових олімпіад. Киянка Дар'я Білодід встановила унікальне досягнення. Вона стала наймолодшою в історії цього виду спорту чемпіонкою світу з дзюдо, здобувши медаль найвищого ґатунку у ваговій категорії до 48 кілограмів за підсумками змагань, які фінішували у столиці Азербайджану – Баку. Олександр Усик за 2018 рік став абсолютним чемпіоном світу з боксу. Перший крок для цього був зроблений на початку року у Ризі, де він переміг Майріса Брієдіса, потім Сашко у Москві здолав росіяна Нагасієва і отримав трофей Мухаммеда Алі, чим поставив себе в один ряд з кращими боксерами сучасності. Наприкінці року Усик відправив на пенсію Тоні Беллю і зараз роздумує над тим, щоб перейти у суперважку категорію. Інший атлет столиці Жан Беленюк виграв срібну нагороду чемпіонату світу з греко-римської боротьби, поступившись у фінальній сутичці Метехану Башару з Туреччини. Наразі у його колекції усі медалі з подібних турнірів: бронза у 2014 році, золото у 2015 і нарешті срібло у минулому. Олександр Гвоздик завоював титул чемпіона світу з боксу за версією ВБС у напівважкій вазі, нокаутувавши канадця Адоніса Стівенсона. Павло Костельов на чемпіонаті світу в Чханвоні став першим українським спортсменом, який завоював ліцензію на літні Олімпійські ігри 2020 року в Токіо, здобувши паралельно спочатку в неолімпійській дисципліні бронзу, а згодом і золото у стрільбі зі стандартного пістолета на відстані 25 метрів. Друга олімпійська ліцензія на поїздку до Японії від України в іншого представника цього виду спорту Олени Костевич, яка стала чемпіонкою світу з дисципліни пістолет на дистанції 25 метрів. Василь Ломаченко виграв титули чемпіона світу за версією ВБА і ВБО у легкій вазі. Перший він виграв у травні у венесуельця Хорхе Лінареса, при цьому відправив суперника у нокаут з травмованим плечем, а вже 8 грудня захистив цей титул і виграв звання чемпіона ВБО у легкій вазі у пуерториканця Хосе Педраси, об'єднавши два чемпіонські пояси. Тенісистка Евеліна Світоліна вийшла переможцем підсумкового турніру ВТА, участь у якому взяли 8 найсильніших тенісисток світу. Звитяга стала для усього вітчизняного тенісу поки що найграндіознішим успіхом, а сама дівчина увійшла назавжди в історію цього виду спорту. Михайло Романчук у минулому році на чемпіонаті Європи в Глазго завоював 3 медалі – перемоги на дистанціях 400 і 800 метрів вільним стилем і срібло на 1500. А у першості на короткій воді у китайському Гуанчжоу Романчук святкував успіх з рекордом чемпіонатів світу на 1,5-кілометровій дистанції. Борчиня вільного стилю Алла Черкасова виграла звання чемпіонки світу на змаганнях, які фінішували в столиці Угорщини – Будапешті. Її золота медаль стала єдиною нагородою найвищого ґатунку для України на турнірі. Також єдину медаль для держави срібну на чемпіонаті світу з важкої атлетики здобув Дмитро Чумак у ваговій категорії до 102 кілограмів. У ривку він зафіксував 176 кілограмів, а в поштовху підняв 217, що і зумовило другий подібний результат. Єдина нагорода для України і знову срібна на рахунку Олега Верняєва, який виграв її на чемпіонаті світу зі спортивної гімнастики у правах на брусах. Також у 2018 році він став володарем золота та срібла на Кубку світа в угорському місті Сомбатхеї. Оля Харлан втретє в кар'єрі стала володаркою Кубка світу за підсумками сезону з фехтування на шаблях. Раніше вона завершувала рік на першій сходинці світового рейтингу у 2013 та 2014 роках. При цьому українка не виграла двох головних змагань у сезоні 2017-18 років – чемпіонату Європи та світу. Артем Далакян завоював титул чемпіона світу з боксу у найлегшій вазі за версією ВБА, здолавши спочатку Брайана Вілорія, а згодом двічі захистив звання у сутичках проти Сірічаї та Єна та проти Грегіо Леброна. Марія Музичук стала володаркою золотої нагороди в особистому заліку і срібної у командному на шаховій олімпіаді у грузинському Батумі, у її колекції і бронзова медаль на чемпіонаті світу у Росії. Єлизавета Яхно удостоєна звання кращої спортсменки синхронного плавання у світі в 2018 році. Протягом минулого року на чемпіонаті Європи в Глазго вона виграла золоту, 5 срібних і 1 бронзову нагороди. Наразі стисло про досягнення представників Дніпропетровщини. 3 золоті нагороди та по одній срібній і бронзовій завоювали вихованці Дніпровського вищого училища фізкультури за підсумками третіх юнацьких Олімпійських ігор в столиці Аргентини – Буенос-Айресі. На першу сходинку п'єдесталу пошани піднялися легкоатлети, метальники молота Михайло Кохан і Валерія Іваненко та Ярослава Магучих зі стрибків у висоту. Другим на дистанції 200 метрів плавання батерфляєм фінішував Денис Кисіль. Бронзову медаль здобув дзюдоїст Олег Вередиба.
Андрій Говоров встановив новий світовий рекорд на дистанції 50 метрів батерфляєм, який до цього тримався 9 років. Він також виграв чемпіонат Європи у цій дисципліні і святкував успіх на дебютному етапі Кубка світу. Анна Ярощук стала срібним призером чемпіонату світу з легкої атлетики у естафетному бізі 4 по 400 метрів. Богдан Нікішин вперше у своїй кар'єрі виграв бронзову нагороду в особистому залі на змаганнях чемпіонату світу з фехтування на шпагах. Медаль подібного гатунку бронзова на чемпіонаті світу з академічного веслування в екіпажі човна четвірки чоловічої парної і на рахунку Івана Довгодька. Срібним призером чемпіонату Європи з академічного веслування з Глазго у складі жіночої четвірки парної повернулася володарка золотої олімпійської медалі Лондона 2012 Анастасія Коженкова. Представник Нікопольського спортивного клубу «Електрометалург» Владислав Гераскевич вдало дебютував вперше в історії вітчизняного скелетону на зимових олімпійських іграх Пхьончхан, де він посів високе 12-те місце. На жаль, не кращим чином виступила дніпровська фігуристка Анна Хниченкова. Втім, за нинішніх обставин лише одна участь у зимових іграх досягнення для спортсмена і країни. Баскетболісти Дніпра минулого року стали володарями Кубка і Суперкубка України і завоювали срібні нагороди чемпіонату Суперліги України. Покровський «Титан» вперше в історії футзалу Дніпропетровщини і України часів її незалежності виграв бронзові медалі екстраліги. Наприкінці серпня на базі воднолижного клубу «Сентоза» нашого міста відбувся чемпіонат Європи з воднолижного спорту за катером серед юнаків, у якому взяли участь 120 спортсменів віком до 17 років з 20 країн Старого світу – Австрії, Іспанії, Норвегії, Чехії, Швейцарії, Італії, Великої Британії, Швеції, Франції, Данії, Нідерландів, Португалії, Греції, Білорусі та інших. А на початку червня Дніпро приймав Кубок Європи з триатлону, змагання якого отримали найвищі оцінки від Європейської федерації триатлону за організацію спортивного заходу, що дало змогу на проведення знову чергового подібного етапу влітку наступного року. Стадіон «Дніпро-Арена» через 9 років знову став місцем проведення фіналу Кубка України з футболу, у якому донецький «Шахтар», здолавши київське «Динамо», у 12-те у своїй історії виграв один з почесних трофеїв вітчизняного футболу. У листопаді на Дніпро-Арені відбулося велике свято з нагоди кового ювілею команди «Дніпро», апофеозом якого став виставково-товариський поєдинок, у якому зійшлися ветерани збірних України та декількох поколінь Дніпра. Серед великої низки турнірів різного масштабу, від обласного рівня до міжнародного, що їх протягом року організувала і провела Федерація дзюдо Дніпропетровської області, найбільше, звісно, вразив відкритий абсолютний чемпіонат України з призовим фондом у 30 тисяч доларів Сполучених Штатів Америки. Вперше за останні більш 30-ліття Дніпро приймав командний і клубний чемпіонати України з художньої гімнастики. На сам кінець у 2018 році на теренах області у районних центрах Солоному і Юрівці були відкриті сучасні спортивні комплекси «Просто неба» з футбольними полями зі штучним покриттям. А у грудні у Слобожанському стала до ладу перша частина ще одного спортивного комплексу, родзинкою якого є велика ігрова зала, аналогів якій в Україні немає. Далі безпосередньо два попередні сюжети. Ми будемо розшифровувати з гостем сьогоднішньої нашої вранішньої студії, начальником управління молоді та спорту обласної державної адміністрації Олександром Петровичем Пшенічников. Олександр Петрович, доброго ранку. Доброго ранку. Ради, що ви завітали до нас з новорічно-різдвяними вас святами. Ну, я дивлюся, що цей рік так розпочався доволі таки стрімко. Минулого тижня вже наші баскетболісти зіграли матч-відповідь розіграшу Кубка України. Про нього ми поговоримо вже без вас, підведемо якісь підсумки. Сьогодні хотілося поговорити про те, яким був минулий рік для спорту Дніпропетровщини. І якщо говорити безпосередньо про вищезгадані сюжети, де я говорив, що низка результатів була цілком очікувана наших спортсменів. Ми говоримо за спорт вищих досягнень, чемпіонати світу, Європи, Кубки світу. Деякі спортсмени досить таки несподівано вистрілили. Як би ви оцінили виступи наших атлетів? Ну, я би, наверное, в першу чергу відмітив той факт, що 2018 год, ушедший год, був в трьох направленнях розвивався. И первое, наверное, все-таки я отметил, это развитие спортивной инфраструктуры Днепропетровской области. Более 20 спортивных объектов реконструировалось, строилось в 2018 году. Вы знаете, что введены стадионы, и вы говорили об этом в сюжете, и в Соленом, и в Юрьевке. И сегодня построен прекраснейший спортивный игровой комплекс в Слобожанской территориальной громаде. И на черзе Магдалинівка и Петриківка, если мне не врать. И еще 20 таких объектов, которые должны будут ввестись в эксплуатацию в 2019 году. Реконструируется спортивный комплекс «Прометей» в Каменском. Много спортивных объектов, которые, я считаю, что за последний год это реальный прорыв в развитии спортивной инфраструктуры. В
Второй, безусловно, акцент 2018 года – это достижение наших спортсменов в Днепропетровской области. Вы в своем сюжете их осветили, я повторяться не буду, но все-таки, наверное, главным событием уходящего года для резервного спорта – это стало тот факт, что из 55 спортсменов Украины 8 спортсменов Днепропетровской области приняли участие в третьих юношеских Олимпийских играх. И 5 медалей из 18 в официальном зачете Днепропетровской области. Из каких 3 золотых? Из каких 3 золотых. Вы знаете, этот результат не случайный, потому что на протяжении многих лет областная власть делала многое для развития резервного спорта. Высшее областное училище физической культуры. 502 учащихся. В свое время там всего их было 250. Это увеличение видов спорта, это увеличение финансирования, развитие спортивной инфраструктуры, тот же стадион, Олимпийские резервы, создание условий для спортсменов. И как результат мы имеем в этом году, вернее в прошлом году, в 2018, 3 медали на Олимпийских играх. Этот результат стал результатом того, что работала система финансирования, кадры, и мы создали условия для их подготовки. Якщо говорити, продовжити тему, от резерви, основний склад, наскільки я знаю, що на наступний рік владою затверджені стипендії для спортсменів, і сьогодні, ну, ви мене поправите, наскільки я знаю, десь, мабуть, чоловік 40, які входять, ну, я не буду говорити, не знаю, будь ласка, проясніть це питання. Вперше по ініціативі обласної влади, при підтримці депутатського корпусу, в 2019 році створюється штат команда резервного спорта Днепропетровской области. Резервного. Резервного спорта. Это те спортсмены, которые не входят в штатные команды Министерства молодежи и спорта. То есть это те молодые перспективные спортсмены, да, которые утверждены Министерством молодежи и спорта. На сегодняшний день 40 человек. Буквально в течение недели-полутора они будут устроены на работу с трудовыми книжками, на контракте. И при выполнении своих результатов в течение года они будут получать соответствующую заработную плату. Это впервые за многие годы создано у нас в Днепропетровской области. Я считаю, что благодаря тому, что сегодня есть стипендии в городе Днепре, в Кривом Роге, в Каменском. И есть сегодня штатная команда, мы сможем обеспечить тот потенциал молодежи для подготовки в национальную сборную команду Украины. Ну, це, як говорять, все буде прозоро, людина буде працевлаштована, матиме те, що ви говорили, матиме трудову книжку, не треба десь там бігати, якісь там підроботку шукати. Людина може спокійно навчатися там і, скажімо так, буде йти і трудовий стаж, і буде отримувати заробітну плату. Ви знаєте, що інтересно, по согласию родителей, тому що є ряд спортсменів, які ще несовершеннолетні, они получают трудовую книжку, им пойдет трудовой стаж, они будут на трудовом контракте, и их задача совершенствовать свои спортивные результаты и достигать определенных результатов на чемпионатах Украины, Европы и мира по своему возрасту, естественно. Ну, насколько я знаю, минулого тижня у вас була зустріч із заступником міського голови Дніпра, паном Шикуленком, і там йшла мова саме про цих спортсменів. Наскільки жорсткий був відбір, знаючи наші реалії, тому що кожен тренер готовий битися, зубами вигризати, візьміть мого. Які були критерії оцінки і набору? Анатолий Борисович, вы знаете, когда безинициативные тренеры не будут результата, и когда тренер борется за своего спортсмена, доказывает, что он лучше, это мне нравится, и это импонирует то, что спортсмен и тренер идут в правильном направлении. Если безрезультатность и безинициативность, тогда вид спорта и не развивается. Комиссия соответствующая городского совета, куда я тоже был включен, и другие представители областных структур, отбирала по представлению городских федераций по видам спорта, анализировались и результаты спортсмена, уходящего 2018 года, ушедшего 2018 года и перспективы 2019 года. Контингент спортсменов разделился на две группы. Это элитная группа спортсменов, которые будут получать определенную сумму ежемесячно от городской власти, и вторая группа спортсменов по олимпийским видам спорта, которая перспективная. Буквально на днях состоялось заседание комиссии. Комиссия утвердила этот списочный состав. Я думаю, что буквально через неделю-полторы будет решение мэра города Днепра. Этот список будет опубликован, и он является публичным, и никто никого не скрывает.
Якщо виходити із того, що, ну, хоча сьогодні на Олімпійських іграх приймають участь і професіонали, але чи не будуть вважатися спортсмени, які будуть отримувати заробітну платню спортсменами-професіоналами, які на контрактах? Смотрите, есть соответствующая нормативно-правовая база, мы не инициировали это по собственной инициативе, а на основании постановления Кабинета министров Украины. На уровне государства обеспечена элитная группа спортсменов, которые в штатной команде Украины. А вот именно резерв, чтобы их поддержать и сегодня, чтобы их стимулировать в достижении результатов, благодаря этому они приходят на контракт, и ничего зазорного не вижу, что человек получает определенную денежную компенсацию в виде получения заработной платы за свои достижения в спорте. Но все-таки это до профессионального спорта еще далековато. Олександр Петрович, якщо повертатися до підсумків минулого року, все-таки із того, що я розпочинав, що було для вас, ну, закономірними, скажімо, перемоги того ж Гурова, нагороди Рижикової, досить несподівано, але потішив Нікішин, який до цього був, більше сприймали його як, скажімо так, фехтувальника командного, він чемпіон світу командного, і тут найвище своє досягнення, поки що для нього це в особистому заліку бронзова нагорода. Було ще декілька нагород. Хто, на вашу думку, із тих, на кого ви розраховували, ну, десь там не справився з нервами, зазнав травму, чи на кого ви розраховували, і хто, скажімо так, не приніс бажаних нагород із тих же залікових очок? Ви знаєте, якщо так навскидку говорити. Я не хотів би акцентувати питання конкретно по кожній личності чи спортсмена. У кожного спортсмена є свій індивідуальний план підготовки і текущие результаты, которые должны быть показаны в течение спортивного сезона, есть объективные. Как Говоров, да, пропустил останній чемпионат на короткой воде, там, да, ось у нас был, да. Де Романчук. Ну, у него была объективная причина по состоянию спортивной травмы плеча, поэтому он не участвовал в этом чемпионате. Но это не снимает того, что он не готовится к следующим стартам, он не готовится к Олимпийским играм, тем более на рекордсмен 2018 года. Запросы тренера бразильского фахівця силу. Да, который сегодня официально получает заработную плату в Министерстве молодежи и спорта, является его личным тренером. Тут тоже ничего плохого нет. Спортсмен ищет потенциал, где себя воплотить с помощью тренера. А то, что касается наших перспективных спортсменов, Анатолий Ильич, у нас в состав сборной команды Украины входит ежегодно 1100 до 1200 спортсменов. Ну, каждый год они в списке меняются. И попасть в состав сборной команды Украины, это же не просто тренерский совет решил кого-то включить. Нужно показать соответствующий спортивный результат. И отбор попадания в сборную команду очень все-таки серьезный. И участие уже в чемпионатах Европы и мира, это является достижением спортсмена. Тем более в Олимпийских играх. Тем более в Олимпийских играх. И если мы слышим иной раз в средствах массовой информации, что там поехали на Олимпийские игры, там заняли какое-то место. Туристами, да? Прежде чем попасть на Олимпийские игры, спортсмен должен завоевать лицензию, показать соответствующий результат, да? А потом только поедет на Олимпийские игры. Поэтому не стал бы акцентировать то, что кто выполнил, тот не выполнил. Наши спортсмены знают, у кого какие задачи были поставлены. Элитная группа все свои задачи, перспективная группа в том числе, выполнили. Якщо ми напередодні програми з вами обмінялися думками про те, що ви сказали, ще більш жорсткіший відбір на спортсменів очікує на поїздку на Олімпійські ігри 2020 року до Токіо і вже виграти, наприклад, ну, я так говорю взагалі, що, наприклад, виграти золоту нагороду чи показати результат гідний ліцензії, отримання ліцензії на чемпіонаті України вже не буде гарантувати участь спортсмена на Олімпіаді. Безусловно, предыдущие Олимпийские игры в ряде видов спорта, ну, это конкретно легкая атлетика, допустим, у них норматив мог быть показан, который требовался попадания на Олимпийские игры на чемпионатах Украины. Уже в 2019 году это требование не будет действовать. То есть, если спортсмен показывает норматив, то он должен демонстрировать его на соревнованиях категории А, которые проводятся под Международной Федерацией. И тогда это будет расцениваться как показанный норматив. То есть, немножко сложнее будет ему и по уровню самого старта за границей, условно говоря, и конкуренции, и показанного результата. То есть конкурентность попадания в легкой атлетике на Олимпийских играх, наверное, раза в два жестче станет. Олександр Петрович, якщо говорити
про змагання минулого року. Ну, вони вражають, які були проведені. Ми частину з них згадували, тому що там помістити практично всі змагання, які проводилися на території Дніпропетровської області, неможливо. І це в першу чергу заслуга тих же федерацій воднолижного спорту, федерації триатлону, федерації дзюдо. І подібне не може не тішити вас як керівника спорту в регіоні. Анатолий Борисович, у нас в течение 2018 года прошло на территории области 79 официальных чемпионатов Украины по различным видам спорта. Безусловно, одной структуры управления молодежи и спорта недостаточно для проведения соревнований на таком уровне. И благодаря существующим меценатам, действующим федерациям по видам спорта, такие мероприятия проходят на территории Днепра, Днепропетровской области. И перечень по итогам 2018 года 21 вид спорта, которые были проведены на территории области, соревнования национального масштаба. Ряд видов спорта проводили, как вы уже сказали, и международного, тот же триатлон, и тот же водно-лыжный спорт, благодаря инициаторам и федерациям по видам спорта. Вы знаете, кто их возглавляет, кто вносит соответствующий вклад в развитие этих видов спорта. И благодаря этому сегодня Днепропетровскую область узнают за границей, потому что проводятся такие старты. И мы подсчитывали, что у нас где-то за год фактически более 37-40 тысяч спортсменов иногородних Украины приезжают в Днепр, в Днепропетровскую область для участия в чемпионатах Украины. Мы географически речі, размещены очень хорошо. До речі, варто згадати, національний рекорд був встановлений на старти АТБ-марафон. Наскільки ми обмінювалися думками, коли, скажімо так, доволі таки демократично, хоча не прозоро, мається на увазі, кожен голосував за свого номінанта, визначали кращих людей, кращу подію року, кращі змагання року, які проводилися на території Дніпра. І було згадано, що саме там я не займаюся там саме рекламою. Ну просто от приємно, що Дніпропетровську встановлено рекорд, найбільше там зібрав марафон. Марафони, які стали, скажімо так, уже останнім часом такою гарною візитною карточкою нашого, візитною карткою нашого міста. Ну як не згадати той же останній відкритий чемпіонат Дніпропетровська з дзюдо з призовим, з таким призовим фондом. Чемпіон, відкритий чемпіонат України, даруйте, з дзюдо, не побоюсь назвати цю цифру, 30 тисяч доларів Сполучених Штатів Америки, це гроші, які заслуговують на повагу в європейській спільноті. Ми бачили, що приїхало представники п'яти країн. Якщо минулого року, здається, дві чи три країни було, і є надія на те, що наступного року вже потягнуться сюди, тому що можна, скажімо так, підлатати бюджет кожному спортсмену доволі таки солідно. Якщо говорити про змагання воднолижного спорту, Європа, там 20 країн приїжджають з таких екзотичних країн, як Австралія, там Сполучені Штати Америки, і вже, як кажемо так, бачить наше місто на карті. Знаєте, приємно тішить робота Федерації академічного висловування, конкретно Павла Крупка, ось за минулі два роки проведено вже 6 стартів, 3 старти сезону, золоте весло. Знаєте, ну важко на сьогоднішній день будь-який вид спорту підняти. Я вже не, якщо говорити навіть про баскетбол, футбол, і то не так діти йдуть, як раніше, а розворушити таке, здавалось так, да, академічне висловування, ну, вдається, і це не може не тішити. Скажіть, на цей рік що вважаєте пріоритетним у роботі і де збираєтесь збирати нагороди? Давайте так. Ну, первая основная задача 2019 года – это завершение реконструкции строительства тех спортивных объектов, которые начаты в 2018 году, мы о них говорили. Это первый основной момент, задача областной власти. Второе. 2019 год будет годом завоевания лицензии на Олимпийские игры 2020. Не побоюсь слова сказать. Ну, кожна, скажімо так, офіційна структура планує. Ну, Дніпропетровська область завжди переходила межу в 20 ліцензій. Є у вас на сьогоднішній день, скажімо так, якесь окреслене коло видів спорту і коло спортсменів, де ви будете планувати, що десь так 20-24 ліцензії будете мати? Ну, є така надія і впевненість? Ну, це ж спорт, звісно, десь травми, десь там хвороби. Десь... Нужно говорити о конкретике тих результатів, які спортсмени нашої Дніпропетровської області показують на міжнародній арені. І
исходя из этого планировать результаты. Говорить о том, что 20-24 лицензии, я как, ну, допустим, назовем себя экспертом, не буду об этом говорить, потому что я вижу по показателям 2017-2018 года, это 15 лицензий. 15 лицензий, это вот наша планка для Днепропетровской области. Будет больше, 2019 год покажет. Некоторые виды спорта будут разыгрывать лицензии еще и в 2020 году. Поэтому сегодня говорить о количестве я бы не стал, потому что, поймите, в любом олимпийском виде спорта есть сегодня лидеры, которые могут претендовать на попадание на Олимпийские игры. Даже те виды, которые введены новые виды в программу Олимпийские игры, скалолазание и карате, у нас есть перспективные спортсмены, которые могут попасть на Олимпийские игры. Но для этого нужно создать им условия, обеспечить финансовую подготовку, как со счета областного бюджета, так и за счет государственного, естественно, бюджета. И потом уже по итогам 2019 года ми можемо поговорити з вами на цю тему. Ну і на закінчення нашої розмови я не тримаюся від запитання, тим паче, що воно не вами було озвучене, коли нагороджували призерів, переможців і призерів третіх юнацьких олімпійських ігор. Голова обласної ради Гліб Пригунов заявив про те, що на сьогодні обласною радою прийняте рішення про передачу Льодового палацу спорту, ну, можливо, ви мене поправите, можливо, стадіону Метор, комунальну власність, рішення за кабінетом міністрів, який повинен затвердити подібне рішення обласної ради. Як на сьогодні це питання стоїть? Тому що на сьогодні Дніпро потерпає від нехватки ковзанки, нехватки льоду. Ну, в первую очередь, наверное, нужно все-таки признать тот факт, что у нас в областном центре нет большого спортивного комплекса, который вместимости хотя бы 3000 зрительских мест для проведения спортивных мероприятий. Самый большой игровой спортивный зал, который на БК Днепр, Шинник, да, где 3000 мест, больше у нас игровых комплексов нет. Решением сессии такие приняты, в том, что областная рада дала согласие о приемке в коммунальную собственность территориальных громад мест и селищ Днепропетровской области спортивного комплекса «Метеор». Сейчас вопрос на уровне рассмотрения Национальным аэрокосмическим агентством на дня с году. Пока я бы не стал говорить о том, что какое-то решение уже официально принято или оно на каком-то этапе. Это вопрос на рассмотрение. Безусловно, если не будет привлечена областная власть, городская власть и центральные органы исполнительной власти, существующим спортивному комплексу «Метеор», я имею в виду именно универсальный видовищный палац спорта «Метеор», как он правильно назывался, то толку не будет. Только сочетание вот этих всех трех ветвей власти, возможно, реконструкция этого спортивного комплекса. Но для этого и нужно его передавать в коммунальную собственность. Ну і ще на завершення. Доля Довгобуду, який напроти Інституту фізкультури, буде якесь там зрушення, чи це також там є і приватний капітал, і державний капітал? Наскільки сьогодні реально те, що він буде чи добудований, чи заморожений, чи... Анатолий Борисович, інформація о тому, що цей об'єкт буде в своєму розвитті мати перспективу, відсутствує. Этот объект строился, планировался строиться за счет частных средств, инвестиций под определенные минимальные кредиты за счет государства и так далее. Объект не развивается и перспективы его не озвучатся ни на каком уровне. У нас, к сожалению, такой же есть объект и в Каменском, как тренировочная база, и хотя уже министр Каменского приняло соответствующее решение, чтобы ему передали в коммунальную собственность города, потому что там спортивный комплекс был сбудован фактически на 50%. Поэтому вот эти два объекта, которые зависли по итогам непроведенного чемпионата Европы 2015, в Україні по баскетболу, вони так і зависли на сьогоднішній день. Ну що ж, Олександр Торович, я дякую, що знайшли час, завітали до нас в студію з новорічними різдвяними святами, і будемо разом продовжувати розбудовувати, розвивати наш спорт, а ми будемо вам допомагати. Я вам дякую, всього Антон, вам доброго. Я хотів би поблагодарити вашу телекомпанію за освещення сфери фізичної культури і спорту, не тільки спортивних досягнень, а іменно масового спорту і здорового образу життя, і пропаганду нашого населення здорового образу життя. Дякуємо. Будемо працювати так.
І далі. А ми йдемо далі і безпосередньо до сьогодення. Баскетболісти Дніпра після надто стислого відпочинку, адже останній поєдинок чвертьфіналу розіграшу Кубка України в гостях проти Запоріжжя вони провели 26 грудня минулого року. Першими у новому відкрили офіційну частину вітчизняних змагань минулої суботи на майданчику Палацу спорту «Шинник» нашого міста. Вони зіграли матч-відповідь попередньо згаданого турніру. Звитяга дніпровців у першій зустрічі з гандикапом у 3 пункти залишала їм хіба що психологічну перевагу, тоді як поразка запорістів змушувала останніх, якщо і не відверто ризикувати, то принаймні діяти першим номером. Адже саме їм потрібна була перемога у звітному поєдинку, заради якої можна було розраховувати і на вихід до фіналу 4. Пікантності ситуації додавав факт того, що гості виставили на гру оптимальний склад, тоді як господарям знову не мав можливості допомогти центровий Фесенко, який заліковує травму. Його, до речі, було визнано кращим гравцем Суперліги у грудні місяці минулого року. З іншого боку, у Дніпра на майданчик повернувся його капітан Тимофеєнко, який ще до сигналу на відпочинок встиг набрати 11 очок. Пристав до команди і Глєбов, який до цього виступав у чемпіонаті Угорщини. Зрештою, у дебюті матчу, що стало звичним явищем останнього часу, все для господарів складалося, м'яко кажучи, не кращим чином. Нинішній виключенням не склав. Красномовне свідчення тому, що друга чверть розпочалася з плюс 10 на користь Запоріжжя. Втім, як з'ясувалося, опісля подібне подіяло на господарів немов червона ганчірка на бичка. І вони видали просто таки фантастичну 10-хвилинку, набравши протягом неї 42 очки, реалізувавши 8 з 10 триочкових. У підсумку Дніпро виграв чверть з перевагою у 24 пункти, що забезпечило йому 14 очок переваги, з якими суперники і вирушили на велику перерву. З поновленням зустрічі у 3-й чверті гостям вдалося зробити лише натяк на повернення інтриги, але у заключній 10-й хвилинці господарі повернули собі комфортну перевагу, здолавши запорістів за всіма компонентами і показниками баскетболу, що в підсумку трансформувалося у їхню впевнену закономірну звитягу 103-80. 56. Вона забезпечила їм вихід до фіналу 4, де у боротьбі за кубок вони зійдуться з Харківським політехніком Одесою і Черкаськими Мавпами, а сам турнір існує велика вірогідність того, що відбудеться на паркеті Палацу спорту «Шинник» нашого міста, адже востаннє змагання подібного рівня тоді ще Дніпропетровськ приймав у 2011 році на майданчику льодового Палацу спорту «Метеор», де й було завойовано дніпровцями перший титул у своїй новітній історії. Історії. Наразі ж короткий коментар зустрічі, що закінчилася. В першу чергу хотілося б поздравити всіх болельщиків нашого міста, руководство всіх гравців, всіх тих людей, які за нас переживають, з попаданням в фінал 4. Я думаю, будь-яка перемога, вона важна. Не хочеться зараз углублятися в якісь технічні деталі. Щось вийшло, щось ні. Несмотря на різницю в счеті, гра була напряжена. Ребята проделали огромную работу. Я ребят после игры поблагодарил за то, что они сделали. Сегодня играла команда. Сегодня не могу никого выделить или сказать, что кто-то выпадал. Сегодня ребята бились, сражались. Они сражались за себя, сражались за город. Я их могу с этим поздравить. Свої наступні поєдинки вже у рамках очередних турів чемпіонату Суперліги Дніпро проведе наприкінці наступного тижня, коли знову ж таки вдома 11 січня прийматиме Одесу, а у неділю 13-го одноосібного лідера турнірної таблиці «Южненський Хімік». 12 команд двох вікових категорій – юнаків та дівчат 2005-2007 років народження – вийшли на старт традиційного 7-го за ліком всеукраїнського турніру з водного поло на призи заслуженого тренера України Геннадія Дмитровича Фоміченка. Змагання КО стартували на воді оновленого, що тішить око басейну, Дніпровського національного університету нашого міста. Після завершення параду учасників змагань, їх, а також суддів та уболівальників, у ході стислої урочистої церемонії відкриття змагань привітав та щиро подякував за те, що вкотре вшанували турнір своєю присутністю головний винуватець події – заслужений тренер України Геннадій Фоміченко. Він, щоправда, трохи з сумом, серед іншого, зазначив, що війна на сході України відлякує від поїздки до Дніпра на турнір навіть команди ближнього зарубіжжя. Втім, метр плекає надію і твердо переконаний, що нинішні труднощі тимчасові. Мне очень приятно, что украинские команды почти все смогли принять участие, кроме в последний момент отказалась команда Белоруссии и отказалась команда Молдовы. Конечно, географию надо расширять,
мы это понимаем, но будем работать над этим. Сейчас, может быть, на следующий год закончится война, может быть, поедут к нам люди. Традиційно, як і всі попередні роки, основна боротьба за головні трофеї турніру зосереджена між вихованцями профільних дитячо-юнацьких спортивних шкіл Дніпра і Харкова. Так, серед низки команд останнього, які постійно беруть участь у змаганнях, вихованці ватерпольної академії імені Олексія Баркалова приїхали сюди вперше. За свідченням їхнього тренера, судді міжнародної категорії В'ячеслава Бірєвцова, подібне викликано якісною організацією і проведенням турніру та високим рівнем команд. А він особисто у такий спосіб вирішив клонити Геннадію Дмитровичу Фоміченку, якого вважає своїм вчителем і наставником. Я дуже вважаю Геннадія Дмитровича Фоміченка. Це мій вчитель був в судействі. Чоловік, який віддав багато водному полу Дніпропетровської області. Вот, і ми слышали багато хорошого об этом турнірі і приїхали на ці соревнования. Ми перший раз. Ми задачу ставимо здесь, как бы, это как репетиция к чемпионату України 2007-2008 год рождения. Ми хочемо провести тут спарринг, поіграти і удачно виступити на чемпіонаті України. Головні суперники харків'ян на турнірі – вихованці спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровського національного університету з водного поло, нині отримали усі шанси вийти на лідируючі позиції з цього виду спорту в Україні. Адже зусиллями дирекції і тренерського штабу навчального закладу та президента Федерації воднолижного спорту України мецената Олексія Мартинова тільки за останній рік їм вдалося капітально відремонтувати та привести до ладу басейн, який тішить око свіжо пофарбованими посудиною акварени, а також стінами і дахом всередині будівлі. На водяному плесі змонтована яскрава розмітка майданчика та головне, що дітлахи отримали вдоволь часу для занять і тренувань на воді у належних умовах, що майже відразу знайшло своє відображення у їхній грі. Прибавили, тому що, во-первых, у нас зараз басейн працює круглогодично, тому ми маємо можливість тренуватися круглий год. Тому рівень наших ігроків дуже зріс. Ми достойно виступаємо, ребята борються, да, багато ошибок, багато некачественних, неточних передач, але ігроки борються, всі працюють з желанням і стараються побідити. Ми зараз виходимо в лідери. Чому? Тому що у нас один із єдиних в Україні зимніх басейнів працює майже круглосуточно. Единственное, нам не хватает, это летней базы и летнего бассейна. А так мы проводим, стараемся проводить все у себя. Во-первых, мы экономим деньги на участие в соревнованиях в других городах. А во-вторых, пока есть возможность, вот как сейчас, 6 игр, 10 часов подряд можно использовать воду. Это не во всех бассейнах. І на закінчення програми знову озираємося у рік минулий. Абсолютно кращий у 2018-му на теренах регіону спортивний клуб карате «Дніпра Легенда». Його головний тренер Кирило Кирсанов, підопічний останнього Роберт Шароян, Федерацію карате Дніпропетровської області, третій рік поспіль знову визнані переможцями за підсумками роботи та показаними результатами у 2018-му. Про подібне і не тільки йшлося у традиційній щорічній сімейній вечірці спортивного клубу «Легенда», який підвів підсумки зробленого та вшанував кращих. Тим спочатку, ніж отримати нагороди переможці і лауреати номінацій та їхні найпалкіші уболівальники, у першу чергу це батьки, друзі і знайомі, за допомоги короткометражного фільму ненадовго занурилися і згадали найважливіші віхи року, що минає, які миттєвостями промайнули на екрані, після чого зі словами подяки, привітань та побажань до присутніх звернувся керівник клубу Кирило Кирсанов. Далі він вручив відзнаку за допомогу, підтримку і плідну співпрацю голові Федерації карате Дніпра Володимиру Вілянському. Не буду останавливатися конкретно на кожному із спортсменів. Достатньо багато призерів і чемпіонів всеукраїнських соревновань, міжнародних турнірів. Цей клуб дійсно заслуговує великого уваження. Сильний менеджмент, сильний тренер. Як з'ясувалося, Володимир Вілянський на захід прибув не з порожніми руками і в боргу не залишився, вручивши за дорученням Національної федерації Кирилу Кирсанову посвідчення заслуженого тренера України. А представник голови обласної Руслана Олійника від його імені нагородив новоспеченого володаря, незважаючи на молодий вік поважного звання, подякою. Далі останній розпочав віншування великої низки своїх підопічних, розпочавши з малечі, яка втім вже встигла гідно себе проявити і завоювати медалі на представницькій
українських, вітчизняних та міжнародних турнірах. Своєрідним подарунком для них, окрім вже отриманих статуеток і сувенірів, стала розважальна програма, яка викликала масу галасу і шквал позитивних емоцій. У відповідності до жанру подібних церемоній, апогеєм звітної також стало відзначення вихованців легенди, які власними здобутками заявили про себе найгучніше. Так в активі Таїсії Вовк золота медаль, чемпіонки області, перемоги і призові місця за підсумками різноманітних змагань, серед яких і міжнародні. 2018 год был очень сложный в порядке соревнований, было их очень много. Почти каждые выходные мы выезжали на соревнования, и почти каждые выходные были для клуба очень успешными. Для меня самое успешное соревнование – это был Берлин Опен в феврале месяце. Это был начало 2018 года. И еще был отбор на Украину, который был не очень успешен, но я уверена, что все еще впереди. Натомість Вероніка Боросан, попри звання переможця Кубка України, доволі критично оцінила власні виступи у 2018 році, тому сповнена бажання вже у наступному виправити помилки попереднього. Все вийшло не так, як ми планували з тренером, але я думаю, що ми будемо, працювати над ошибками і будемо працювати далі, йти вперед к своїм побідам. Золота нагорода чемпіона України серед дефлімпійців і в Олександра Першаєва. Загалом, третій рік поспіль кращий на теренах області з карате Дніпровський клуб «Легенда» вшанував і нагородив усіх причетних до цього звання. Зрештою, на сьогодні це вже перегорнута чергова сторінка його багатої історії перемог і здобутків. Завтра знову розпочнеться звична робота. Почивати на лаврах часу не залишається. Подвести итоги, лучших спортсменов года. Вот, сегодня были награждены. Хочу пожелать всем спортсменам в следующем году, чтобы у них все сложилось, как и в этом. И самое главное, без травм. Вот, и чтобы стремились дальше выиграть победу, еще больше прославлять наш регион на всеукраинских турнирах и на международных. Каратисти у бібліотеці дійсно це так, втім мова не про сутички там на татамі чи відвідини читальної книгосховища. В одній із затишних зал Дніпровської центральної міської бібліотеки відбулася урочиста церемонія підведення підсумків 2018 року та вшанування кращих вихованців спортивного клубу «ІПОН». Нинішня урочиста церемонія підведення підсумків 2018 року та вшанування кращих вихованців спортивного клубу «ІПОН» для дітлахів, юнаків і їхніх батьків, тренерів та керівників, які вщент заповнили одну із зал Дніпровської центральної міської бібліотеки, стала ювілейною 15-ю поспіль в історії клубу. На її початку присутніх подякував за здобутки та привітав і побажав успіхів у новому році очільник клубу лідер з Чернівців і тренер збірної Молдови Андрій Лазаренко, підопічний якого Валерій Чеботар завоював срібну медаль, яка поки що найвище досягнення українських каратистів за час виступів на чемпіонатах світу. Напередодні наставник встиг провести семінар і майстер-клас з вихованцями ІПОНу і віддав належне рівню їхньої підготовки. Если отмечать заслуги и вообще работу и динамику спортивного клуба «ИПОН», то хочу отметить, что клуб развивается тоже достаточно быстро и динамически. Считаю, что он в хорошем направлении движется вперед. Есть ряд спортсменов, которые, как и в молодежном возрасте, в детском. З гарною традицією далі організатори церемонії запропонували переглянути короткометражний відеофільм, протягом якого вони наглядно продемонстрували лише маленьку дещицю найбільш вагомих здобутків минулого року, серед яких, звісно, у першу чергу перемоги їхніх вихованців різних вікових категорій на чемпіонатах і кубках України, представницьких вітчизняних турнірах і змаганнях. А Марина Купчик завоювала право у складі молодіжної збірної України брати участь у чемпіонаті Європи, який відбудеться на початку року в Данії. Усі витрати на поїздку дівчини на турнір взяв на себе голова Федерації карате Дніпропетровської області Руслан Олійник. Натомість Миколу Лєбєдєва у відповідності до клубного рейтингу, де враховувалися успіхи спортсменів, у всіх без виключення змаганнях визнано кращим каратистом ІПОНу 2018 року. У скарбничці його найвагоміших досягнень – бронзова медаль етапу молодіжної ліги карате у Болгарії і золота нагорода відкритого чемпіонату області. 2018 год выдался для меня удачным, много достижений, побед. В следующем году хочу улучшить свои достижения и хочу сказать огромное спасибо своему тренеру, своим родителям, всем своим друзьям за проделанный путь, за поддержку. Я желаю всем спортсменам тоже выигрывать много чемпионатов, много медалей и чтобы у всех было все отлично.
Серед вручення безліч нагород було і присвоєння поясів різних кольорів – від білого до зеленого, володарями яких стали понад 50 вихованців клубу. Загалом свято вкотре було вишуканим і головне, що зберегло – неповторну ауру своєрідного сімейного затишку, де всі один одного добре знають, шанують традиції попередників і започатковують та напрацьовують власні. Тому і не дивно, що спортивний клуб «Іпон» вже давно став для всіх без виключення родинним колом, де не тільки готують атлетів спорту вищих досягнень, але й міцних, кремезних, фізично сильних і загартованих людей, свідомих громадян суспільства і патріотів своєї держави. Хочу всіх поздравити наших спортсменів, тренерів, їх родителей за роботу, яку вони цілий рік вели, їздили на соревнования, водили дітей на тренування, участвували в житті клубу. Не останавливаємося на достигнутому, йдемо к своїм цілям, йдемо далі, більше, вище, швидше, сильніше. І я думаю, що наступний рік нам принесе більше і золотих медалей, і більше побед клубних, і більше успіхів воспитанників клубу. З високими показниками, на межі капітальної реконструкції перед новими звершеннями і перемогами комунальне підприємство «Спортінвест», попри розпал робіт зі зведення суперсучасного спортивного комплексу, який стане до ладу у 2019 році, підвело підсумки зробленого за минулий 2018. На початку заходу, який відбувся на майданчику Палацу спорту підприємства, за виконану роботу та успіхи у ній спортивні і творчі колективи подякував директор комунального закладу «Спортінвест» Валерій Шило. Я хотів би поблагодарити весь колектив КП «Спортінвест», весь тренерський состав, не тільки творчу групу, хореографічну студію «Алекс», «Фаворит», циркову студію, весь состав педагогічний в цьому році. Показал свой профессионализм, сколько это возможно, так как мы в этом году завоевали очень много медалей, то есть по сравнению с прошлыми годами мы в этом году поставили рекорд, не буду говорить в абсолютных цифрах, но у нас, начиная от местных соревнований, то есть от городских соревнований, где мы завоевывали первые места, также и команда каратистов в этом году в октябре месяце заняла второе командное место на чемпионате Европы, чем, конечно, мы очень гордимся. Хотел бы поздравить свою команду, команду «Спортинвеста», тренерский состав, администрацию «Спортинвеста», в том числе хотел бы поздравить и всех жителей города Днепр с наступающим Новым годом. Про подібне в унісон керманичу говорили друзі і постійні партнери усіх гарних заходів та починань в «Спортінвесті», депутати міськради. Так Микола Слободенюк зробив наголос на тому, що у наступному році завершиться будівництво нового сучасного спорткомплексу, який дасть поштовх до нових перемог і звершень. В этом году уже много сделано на стадионе, идет реконструкция. И в следующем году, надеемся, что это закончится, реконструкция. И у детей, и у жителей появится замечательная возможность в новом 2019 году участвовать на соревнованиях на стадионе и быть гостями, смотреть другие европейского уровня соревнования. Дирекцію і співробітників закладу «Спортінвеста», учасників і гостей свята з наступаючим Новим роком привітав та побажав успіхів колега попередника по депутатському корпусу міськради Руслан Вишневецький, який акцентував увагу на тому, що в першу чергу все робиться заради нашого майбутнього дітей. Поздравляю всіх з Новим роком, бажаю всього найкращого, здоров'я, саме головне, щоб слухались батьки, уважали своїх батьків, добре вчились, тому що діти – це майбутнє нашої країни. Далі настала черга тримати певною мірою звіт тому, чого навчилися і що опанували на проміжному фініші вищезгаданому майбутньому країни вихованцям різноманітних секцій комунального закладу, серед яких першими іспит тримали дівчатка з хореографічного гуртка, на зміну яким потім прийшли мініатюрні грації з художньої гімнастики, після чого був запальний танок маленьких дідів-морозів. Потішив публіку по-дорослому вишуканим виступом хлопчина з циркової студії. І, звісно, яке свято у «Спортінвесті» без знаних далеко за межами країни, срібних призерів загальнокомандного заліку останнього чемпіонату Європи з кіокушин карате спортсменів клубу «Сам». По завершенні свята всі його учасники були відзначені подяками, призами і солодкими подарунками від почесних гостей, які залишилися приємно враженими від побаченого. Впечатлення самі яркі, діти с радостью, улыбки на лице. Это для меня самое главное. Это для всех взрослых, наверное, самое главное. Поэтому, конечно же, все очень красиво. Спасибо организатору, директору коммунального предприятия «Спортинвест» Шилову Валерию Витальевичу за такую организацию. Сегодня была замечательная возможность поздравить наших детей, которые отлично показали себя за текущий год. Они подросли, окрепли, стали спортивнее.
Вот. Родители довольны, что дети занимаются в учреждении. Сьогоднішня наша програма добігла свого кінця. Переглянути відеосюжети нинішнього випуску, а також усіх попередніх, ви маєте можливість на відеохостингу YouTube на каналі «Спорт Дніпропетровської області». Підписуйтесь і щодня будете мати останні новини зі світу спорту і футболу, зокрема, як вітчизняного, так і в першу чергу регіонального. Дякую всім за увагу. З вами, як завжди, був автор і ведучий програми Анатолій Шинкаренко. На все добре. До побачення.